Склад зброї виявили працівники Служби безпеки та міліції у Сумах. Під одним із мостів через річку Псел вони знайшли 2 гранатомети, 7 гранат і понад 1500 набоїв. Територію оточили, зброю та боєприпаси вилучили. Тепер шукають, хто міг їх там заховати. На сегодняшний день проводится экспертиза, будет определено, являются ли данные изъятые предметы являются боевыми. И одно радует о том, что данные взрывчатые вещества будут находиться в руках милиции, а не в руках предполагаемых преступников и могло бы привести к жертвам людей.